рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході України за минулу добу російські окупанти 5 разів обстрілювали українські позиції. Гатили із заборонених мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Під вогнем противника опинилися позиції ООС поблизу населених пунктів Гнутове, Павлопіль, Піски, Водяне та Березове. Серед наших захисників втрат немає. Коли завершать розслідування справ Майдану? Відповіді на це питання вимагали рідні Героїв Небесної Сотні. Напередодні чергової річниці трагічних подій вони вже вдруге зустрілися із представниками ДБР. Про що говорили, чув Геннадій Вівденко. Це вже друга зустріч за останніх 5 днів слідчих та родичів загиблих під час Революції Гідності. Юристи повідомляють, що вже місяць працюють 37 співробітників Держбюро розслідувань. Активісти цю заяву відразу піддають сумніву. Юрій Аксенін ще 2015-го у суді був визнаним потерпілим, але досі не допитаний слідством. Нам саме цікаво доброчесність і взагалі відповідальність до роботи саме цих 37 персон. У Генпрокуратурі над цією справою раніше працювало 96 спеціалістів. Зараз лише 17 досвідчені перейшли до бюро розслідувань займатися цим слідством. 20 нові люди. Час наш найбільший ворог, тому що зі спливом кожної хвилини, години і дня так втрачаються докази, помирають, на жаль, свідки, потерпілі і так далі. І тому здобувати докази з кожним днем все складніше. Кожний є потерпілим у відповідній справі з вас, може безпосередньо контактувати з слідчим, ознайомлювати зі справою, подавати свої скарги, зауваження. Поки що 4,5 тисячі томів з Генпрокуратури мають надійти до Держбюро. Передані далеко не всі. Поспішають. Лише за останні 3 дні у розпорядження слідства поступило 830 справ. За 3 дні має бути перший непублічний звіт щодо ходу справ перед родинами. Загалом під час Революції Гідності загинуло 104 активісти Євромайдану. Керівництвом відділу так поставлена робота, визначено вже перші пріоритетні напрямки, де необхідно більше допрацювати, і кинуто всіх лучших слідчих для здійснення досудового розслідування. Слідчі повідомили, багато розповідати про стан справ прилюдно зараз вони не можуть. З одного боку, забороняє законодавство, бо це сприятиме стороні захисту підозрюваних. З іншого, заважатиме екстрадиції звинувачених із-за кордону, де ті можуть переховуватися. 20 лютого має відбутися закрита зустріч прокурорів та слідчих Державного бюро розслідувань із потерпілими та близькими загиблих під час Революції Гідності. Для цього громадяни мають з'їхатися з усієї України. Після цього вже проанонсовано брифінг, на якому, як очікується, мають бути оприлюднені нові факти злочинів під час тих буремних подій шестирічної давнини. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал «Інтер». У четвер до України з Китаю прибуде літак із нашими громадянами. За словами заступника міністра охорони здоров'я, переговори ще тривають і на батьківщину повернуться близько 50 наших земляків та 25 іноземців. На борту будуть усі, хто виявив бажання залишити Піднебесну. І це лише здорові люди. Їх супроводжуватимуть медики. Одразу після прибуття на них чекає 2 тижні карантину. Якщо упродовж цього періоду в когось виявлять симптоми коронавірусу, його перемістять у спеціальний бокс у лікарні. Якщо хворобу підтвердять, ізоляцію для інших, хто прибув, продовжать. Де утримуватимуть українців, яких евакуюють із китайського Уханя, Міністерство охорони здоров'я тримає у таємниці. Евакуюються здорові люди. На борт людей з симптомами гострої респіраторної хвороби не буде допущено. Буде задіяний тільки один заклад, в якому будуть розміщені всі евакуйовані громадяни, а також члени екіпажу і люди, які супроводжують члени екіпажу, в тому числі медичні працівники. І сьогодні можуть виписати з лікарні українця, якого відправили на карантин з лайнера Diamond Princess у Японії. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. За його словами, другий громадянин України почувається добре, але ще залишатиметься в медзакладі. Обидва члени екіпажу перебувають у військовому шпиталі, де їх лікують від нового типу коронавірусу. Загалом на борту судна залишаються 23 українці. Мільйони на реконструкцію. В Ужгороді жителі скаржаться на неякісний, проте дорогий ремонт центральної площі. Питання щодо співвідношення ціни та якості виникли після того, як у пішохідній зоні утворилося провалля. Мар'яна Мартин продовжить. Ось уже тріснуто, це її перекладали. Ось які просвіти бачимо між плиткою. Тобто, якість взагалі
гірше, ніж було до цього. Це тротуар нещодавно відремонтованої площі Петефів у Ужгороді. Нині цієї плитки вже немає. В мерії взялися переробляти доріжку. І вже не вперше. Є дуже багато питань до наших несвідомих громадян, які на сьогоднішній день по пішохідній зоні можете зараз поїхати туди. А ось покриття на протилежному боці. Тут машини не їздять, але теж утворилося провалля. І це менше, ніж за рік після капітального ремонту площі. Хтось собі такі руки нагрів на цих ремонтах. Звичайно, що качество страждає. З 2017 року тут замінили всі труби, витратили більше 13 мільйонів гривень. Комунальники переконують, провалля до ремонту площі жодного стосунку немає. Було виявлено витоки водопроводу і каналізації внутрібудинкових мереж. Реконструкцію площі розпочали 3 роки тому і досі не завершили. Ці роботи розділили на 2 окремі проекти, кожен з яких коштував по 13 мільйонів. Можна було більше зробити. Можна було такі 2 площі зробити. Зовнішнім виглядом площі жителі Ужгорода задоволені. Проте сумніваються у якості проведених робіт. Досудове розслідування здійснювало слідче управління головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Після цього СБУ, тепер знову головне управління Нацполіції. І віз і нині там. В прокуратурі кажуть, кримінальне провадження зареєстровано за інформацією щодо ймовірного привласнення та розтрати бюджетних коштів. Перевіряють ремонт шляхів на вулицях в Ужгороді. Слідчими призначено проведення відповідної експертизи ще у 2018 році, в листопаді 2018 року. Наразі очікується орієнтовний початок її проведення, згідно останнього повідомлення експерта, у травні 2020 року. А поки реконструкція площі Шандора Петефів триває, чиновники запланували ще понад 7 мільйонів гривень на озеленення парку. Готуються і до заміни мереж на протилежній частині площі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. До 7 років ув'язнення за вимагання неіснуючого боргу. На Хмельниччині правоохоронці затримали вірменина, який намагався вибити з матері своєї співмешканки 20 тисяч доларів, які вона нібито у нього позичала. До того ж, чоловік проживав у квартирі потерпілої. Частину грошей вимагач таки одержав, але його одразу ж затримали правоохоронці. Зловмисника було затримано під час отримання частини грошових коштів в сумі 120 тисяч гривень. На даний час йому вже оголошено підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою терміном 60 діб без внесення застави. За вимагання та погрози фізичною розправою іноземцю загрожує строк від 3 до 7 років позбавлення волі. Сніговий шторм пронісся американськими штатами Міннесота і Вісконсин. Подекуди за ніч випало до 20 сантиметрів снігу. Замело дороги, що ускладнило рух. Про потерпілих повідомлень поки що немає. А от південь США підтопило. У штаті Міссісіпі через дощі, що тривають кілька днів, річка вийшла з берегів і залила навколишні території. Мешканців низин примусово евакуювали щонайменше на тиждень. На місці працюють 16 груп рятувальників. Через шторм Деніс до берега Ірландії прибуло судно, що дрейфувало в морі близько 1,5 року. Його помітили рибалки з прибережного містечка. Йдеться про суховантаж, який іще 2018-го прямував із Греції до Гаїті. На ньому виявили несправності, тож екіпаж евакуювали. Оскільки власника не знайшли, то відбуксувати судно не могли. Зрештою, суховантаж без жодної людини на борту пройшов від африканського узбережжя на захід від іспанського та англійського і дістався ірландського. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 8:00. Дякую, що ви з нами.